Друзі мої, вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, є цікава тема. І про те, як вона буде продвигатися, це залежить від вас. Від ваших коментарів і від ваших побажань. А я вже їх буду виконувати. Друзі, дивіться, є в мене такий підписник Борис. Живе в Хмельницькому. Значить, приїхав від нього мотоблок. Мотоблок приїхав фаворит. Двигун 7 кінських сил. Він аналогічний моєму двигуну. Але з виду вони наче однакові, але вони, друзі, не однакові. Центр тяжіння у мого мотоблоку ДТЗ-470 нижче. А тобто він приємніше при роботі на городі. Тут бачите, двигун високо. Ми його опустимо на 10 см. Значить, Борис дуже мене просив, щоб цей мотоблок зробити аналогічно цьому мотоблоку. По всім його характеристикам. Але у нього коробка, редуктор коробка, дві швидкості вперед, а одна швидкість назад. Друзі, я зроблю йому 4 швидкості вперед і 2 швидкості назад. Один із перших, я був першим на теренах інтернету, який зробив 6-швидкісний мотоблок вперед і 2 швидкості назад. А тепер, друзі, ми зробимо 4 швидкості. Тобто адаптуємо цей мотоблок під низькі швидкості. Значить, друзі, про те, як я це буду робити, я хочу почути у ваших коментарях. Значить, мені не хочеться повторятися, але тут приблизно буде доробка вся та сама, що і на цьому мотоблоці. Тут ми додамо додаткову ручку, додамо шків, додамо ще один шків, зробимо йому натяжний ролик, друзі, і буде йому щастя. У нього будуть понижені швидкості, і він зможе доповнювати свої операції другими можливостями. Друзі, він також попросив, щоб я йому виготовив все повністю навісне агрегатування до цього мотоблоку, таке, як і у мене. Значить, я хотів би почути в ваших коментарях, чи буде вам цікаво дивитися, але у мене взагалі-то все це є. Виготовлення всього навісного знаряддя до цього мотоблоку є. Але якщо у вас буде таке бажання, то я деякі теми зможу висвітлити у своїх подальших роликах, друзі. Так що зробимо йому повністю якби тюнінг цьому мотоблоку. І мотоблок в дуже хорошому стані. Дуже хорошому стані. Але там треба буде трохи йому сальник замінити на редукторі, бо тече масло. І повністю зробити його аналогічно моєму мотоблоку, друзі. Так що я чекаю від вас побажань, чекаю коментарів. І якщо їх буде мало, то я подивлюся, як це буде. І тоді ви вже побачите все в готовому вигляді. Тобто я вам покажу в ролику, як він буде перероблений, яка його буде швидкість, як він буде себе вести повністю на городі. Друзі, хочу вам сказати, що у Росії було дуже багато мотоблоків, які були двошвидкісні. І вони зразу якось зреагували на мій ролик
і переробили всі ці мотоблоки під чотирьохшвидкосні вперед і двохшвидкосні назад. Дуже зручно користуватися на городі, коли ви робите або підвищеною, або пониженою швидкістю. Не трогати цей рычаг і тільки оцими ручками керувати. Більша скорость, менша скорость. Друзі, так що чекаю ваших коментарів. Ви, як завжди, підписуйтесь. Буде багато цікавого, друзі. Не забудьте нажати на дзвіночок, щоб нагадав вам про слідуючий ролик. Друзі, всім мирного неба!